Наш ефір. Село Підгірці, Стрийський район. І тут щось неймовірне. Дівчата, повертайтеся сюди. Одна там, друга там. Давай іде процес, робочі моменти. Є командир, який командує тут всі ганяє. Доброго дня! Що тут таке проходить? Це в нас такий фотопромоційний, екологічний, туристичний проєкт. Ми хочемо показати красоту нашого краю. Ми хочемо, щоб ви насолодилися отими моментами всіма, які тут є красивезні, щоб турист до нас приїхав. Ми хочемо показати, яка бомбезна, красива в нас територія, яка в нас екологія. Одночасно згадуючи про всі українські традиції, свята, ми сьогодні відтворюємо свято Купала. І оці красивезні наші дівчата-модельки, вони всі є Купали, мавки наші. Так що чекайте матеріал, який ми змонтуємо. І він буде опублікований в інтернеті. Ось така гарна тут краса. Сюди, тим боком сюди. І що це за герой? Як його звуть? Та король. Залишив той листочок. Новий якийсь король. Ну, так ім'я йому придумай, який. Та то король Стрий. Король Стрий? Так. Нагадую, ми знаходимося в село Підгірці, Стрийський район. І готується тут така цікава атракція, цікава акція, екологічна, просвітницька. Тут робочі моменти, всі бігають, фотограф бігає тут, дівчата тут, все як полагається. Це ми відкриваємо таку таємницю, як це все робиться.